Гарна зброя, так званий ДШК, кулемет зразка виробництва. Ну ось іде, зараз треба подивитися, я не бачу, куди ви показуєте. І у нього дерев'яні колеса. Єсть. А, тут знизу, так. Куди наші ходили? Ні, звідки ми наші йдуть. Вот там, ну правда, можуть зайти різними шляхами. А хто це зараз куди? Худой бубен, хто стріляє з твоєї сторони?